В ефірі новини міста. Про головні події четверга розкажу вам я, Карина Нестер. На жестову мову перекладе Марина Бірюкова. Вітаємо. У Хмельницькій міській лікарні з'явився новий УЗД-апарат. Це обладнання преміум-класу, оснащене 4 датчиками. Вони допомагають лікарям швидко і чітко встановити діагноз пацієнту. Коштує УЗД-апарат майже 3 мільйони гривень. Його лікарня купила за власні кошти. Більше розповість Ольга Нісміянова. Уже другий день у Хмельницькій міській лікарні працює новий УЗД-апарат. Це обладнання експертного класу. Воно дає можливість вчасно і чітко оцінювати та діагностувати патології у пацієнтів. Допомагає хірургам, допомагає лікарям, гінекологам, допомагає також урологам безпосередньо, допомагає кардіологам, так як можна здійснити і УЗІ серця на цьому апараті, здійснити УЗІ внутрішніх органів, УЗІ і скринінгові методи, УЗІ молочних залоз, що зараз є актуальним. Цей метод не є інвазивним, цей метод комфортний для жінок. І без жодних дискомфортів, без болю можна обстежитись з практично 93-94% результатом. У порівнянні з іншим подібним обладнанням, що є у лікарні, новий УЗД-апарат має додаткову функцію. На ньому можна досліджувати еластичність тканин, що значно допомагає при діагностиці доброякісних чи злоякісних новоутворень. Якщо ми, наприклад, дивимося, що еластичність при запальних процесах, при доброякісних еластичність буде висока, при онкозахворюваннях, при неопроцесах вона буде низька. Тут є така програма. Є рівень шкали, по якій ми в основному орієнтуємося. Новий УЗД-апарат оснащений 4 різнонаправленими датчиками. Більше розрахований на ургентних хворих, тобто таких, які потребують проведення невідкладних лікувальних заходів. З придбанням цього апарату нам буде набагато краще виставляти діагнози, більш точно, буде менше розходжень, менше помилок буде. Нині у відділенні ультразвукової діагностики працюють 4 лікаря. До карантину щодня один обстежував у середньому до 20 пацієнтів. Зараз ця кількість зменшилася. Бажаючих звернутися жителів міста є багато, але враховуючи карантин і обмеження карантинні, ми приймаємо лише ургентних хворих, тобто екстрених хворих, які поступають до нас або по самозведенню з гострою патологією, або привозить швидка медична допомога. Також обстежуємо пацієнтів внутрішніх, ті, які вже перебувають в нас, госпіталізовані в наші відділення. Наразі у лікарні є 5 УЗД-апаратів. Вартість нового склала 2 мільйони 790 тисяч гривень. Його придбали за власні кошти медзакладу. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста. Одноразову матеріальну допомогу хмельничанам цьогоріч виплачуватимуть за новим механізмом. Наразі систему удосконалюють, аби гроші отримували саме ті, хто їх найбільше потребує. В бюджеті громади на ці виплати передбачили 17 мільйонів гривень. Про це йшлося під час чергового засідання виконкому. Ірина Ріон з подробицями. Нову програму профілактики злочинності та безпеки і порядку на території Хмельницької міської громади одноголосно підтримали члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Розрахована вона на 2021-2025 роки. З бюджету громади на її реалізацію пропонують виділити майже 11 мільйонів гривень. Що 5 років ми розробляємо таку програму з метою, щоб належно забезпечити охорону громадського порядку. Кошти ці використовуються для забезпечення матеріально-технічної бази районного управління. Точно так ми будемо за ці кошти ми плануємо придбати автомобілі. За ці кошти ми плануємо забезпечити матеріально-технічну базу для дільничих офіцерів громади, проект яких зараз втілюється в життя. Цей проєкт рішення винесуть на розгляд сесії міської ради. Міський голова запропонував заслухати звіт про виконання попередньої програми під час інформаційного депутатського дня. Дійсно, маємо статус найбезпечнішого міста вже останні 3 роки. І теж можна було би просто прозвітувати, да, що безпосередньо на ті всі кошти, які міська рада виділяла, реалізовано, і як воно, власне, приносить користь. Автомобілі, комп'ютерна техніка, там, боді-камери, все те, що ми купували. Підтримали члени виконкому і рішення про те, аби взяти кредит на добудову школи в Озерній.
організувати та провести підготовчі заходи щодо здійснення запозичень для бюджету Хмельницької територіальної громади у 2021 році в обсязі 60 мільйонів для завершення будівництва навчально-виховного комплексу на вулиці Залізняка, 32 у місті Хмельницькому. Виконавчий комітет також погодив зміни у порядку надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям громади. Наразі систему вдосконалюють, аби кошти отримували саме ті, хто їх найбільше потребує. Це учасники російсько-української війни, онкохворі, діти із цукровим діабетом та ті, хто потребує негайних оперативних втручань. На такі виплати в бюджеті 2021 поки що передбачили 17 мільйонів гривень. Якщо сума більше тисячі гривень, ще власне йде акт обстеження. Якщо до тисячі гривень акт обстеження не потрібно, і тоді перелік документів доволі таки простий. Заява, копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, медична довідка про те, що людина лікувалася останніх власне півроку, ну або потребує негайної якоїсь нагальної операції і так далі. Ну окремо, власне, ми оплачуємо матеріальну допомогу тим, хто перехворів на COVID-19, так само, але тільки тим, хто лікувався в стаціонарі. І має відповідну медичну довідку з відповідного медичного закладу. Наразі повністю виплачено одноразову матеріальну допомогу за 2020 рік і вже розпочато її надання у 2021-му. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста. На вулиці Кам'янецькій цього року капітально відремонтують шляхопровід. Йдеться про міст, що лежить над залізницею. Його збудували ще в 60-х роках минулого століття. З того часу він залишається головним магістральним переїздом, що сполучає дві частини Хмельницького. Коли почнеться капітальний ремонт шляхопроводу і скільки це коштуватиме, дізнавалася Вікторія Паламар. Шляхопровід на вулиці Кам'янецькій – це головний магістральний переїзд, який сполучає дві частини Хмельницького. На мосту постійно жвавий рух і так уже багато років. Збудований цей шляхопровід був ще в 60-х роках минулого століття. У 2021-му його збираються капітально ремонтувати. Він в доволі таки вже поганому стані. Ми бачили, що активісти в 2020 році скидали фотографії. Знизу нам фотографії скидати не треба, ми все бачимо, все контролюємо, тому що в 2018 році замовили проект, його зробили. Зараз він на державній експертизі, після чого буде оголошений тендер, і ми розпочнемо його ремонт. У 2008 році, коли на Кам'янецькій міняли дорожнє покриття, частково оновили асфальт і на цьому мосту. Тому капітальний ремонт почнуть з нижньої частини шляхопроводу, де лежить залізниця. Вартість об'єкта дуже дорога, 30 мільйонів гривень. Капітальний ремонт мосту також передбачає уширення на одну смугу, він вже буде чотирьохсмуговий, а не трьохсмуговий. Ну і, власне, будемо претендувати, намагатися залучати кошти з державного бюджету. Відбуватиметься капітальний ремонт у два етапи, розповідає Василь Новачок. Під час робіт прикриватимуть лише половину шляхопроводу, аби не припиняти рух зовсім. Але заторів все одно уникнути не вдасться. Звичайно, що проблеми з рухом будуть дуже і дуже серйозні, адже основний магістральний переїзд між двома частинами міста. Будуть труднощі, але транспорт зупинений не буде. Якщо не буде проблем з фінансуванням, відремонтований шляхопровід на Кам'янецький відкриють у 2022 році. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини міста. 7 аварій за участю пішоходів сталося у Хмельницькому від початку року. У них травмувалися 6 осіб, одна людина загинула. Аби таких ДТП було менше, поліціянти закликають містян не нехтувати правилами дорожнього руху. І задля власної безпеки у темну пору доби радять носити одяг зі світлоповертальними елементами. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. 7 аварій за участю пішоходів сталося у Хмельницькому від початку цього року. У них були і загиблі, і травмовані, повідомляють в патрульній поліції. І просять містян подбати про власну ж безпеку. Коли на дворі темно, радять чіпляти на верхній одяг світловідбивальні елементи. Чим яскравіший одяг, тим краще. Якщо ми говоримо про темний, про чорний одяг, то його водії при ближньому світлофар, при швидкості там 50-60 км на годину, можуть побачити десь з відстані 18 метрів. І чим яскравіший, світліший одяг, тим краще видно, але це десь приблизно до 30 метрів. А якщо ми говоримо про використання світловідбиваючих елементів, тоді вже десь на відстані 130-150 метрів при ближньому включенні світлофар водій вже може побачити пішохід і відповідно реагувати. У 2020 році до постанови Кабміну було внесено зміни. Вони зобов'язують пішоходів у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості використовувати світлоповертальні елементи або ж бути в одязі, який має світловідбиваючий ефект. Хто не дотримується цього, мусить сплатити штраф.
Способів, як стати помітними у темряві, пішоходам пропонують кілька. Це спеціальна тканина, яка вшивається в одяг і яку дуже далеко видно, коли світиться фари, вона відбиває, відповідно, видно пішохода. Також, якщо у нас немає такого одягу, ми можемо використовувати спеціальні жилетки, різні брелочки. Світлодіодні рюкзаки разом із чоловіком розробила хмельничанка Віта Бабко. Вона стала однією із переможниць конкурсу стартапів. Жінка зізнається, коли син пішов у школу, вона почала хвилюватися. Бо ж дитина буде сама переходити дорогу. Якось так співпало, що йшли по темній стороні вулиці, і поряд з нами дуже близько проїхала машина. Тоді я засумнівалася, що нас водій навіть помітив чи не помітив. Цього і почалося все це. Спочатку просто звичайнісінький рюкзак, просто мій чоловік зробив з світлодіодною стрічкою, а потім вже це друзі помітили, от, почали питати, і ми от таким чином доробили це все до того вигляду, який він має на сьогоднішній день. За 2 місяці таких рюкзаків продала більше сотні. Здебільшого їх купують дітям. Світлодіодний екран, який працює за допомогою спеціальної програми, видно на відстань до 50 метрів. Заряджається він через павербанк. На екрані можна вмикати різні надписи, картинки або ж дорожні знаки. Тим часом хмельничани світлоповертальні елементи ввечері не одягають. Більше дбають про безпеку своїх дітей. Думаю, що це, напевно, що для дітей потрібно, бо особливо зараз цей час, коли швидше темніє і діти тільки повертаються зі школи, то я думаю, що це навіть дуже доречно буде, особливо рюкзаки. Молодіжа в основному більше рухається, да? То я вважаю, що не мішає ці вставки робити такі, особливо такого. Вони нікого не впливають на кого, да? Свого роду як дорожники, да? Є квиток, єдиний проїзний документ. Я підтримую цей варіант. Карина Нестер, Юрій Старушкін. Новини міста. Цієї п'ятниці у Хмельницькому відбудеться благодійний концерт на підтримку музиканта-поета, добровольця, лідера гурту «Ріфмастер» Андрія Антоненка. Його підозрюють в організації вбивства журналіста Павла Шеремета. Понад рік, відколи триває слідство, Андрій перебуває під вартою. Учасниками концерту стануть Сергій Присяжний, Андрій Журба, Ігор Білий, Христина Панасюк та Артем Харченко. Заспівають у джаз-пабі, гроші від продажу квитків, а також 20% від каси закладу передадуть родині Андрія Антоненка. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Ця пісня гурту «Ріфмастер» стала гімном сил спеціальних операцій. Її автор – відомий музикант, поет, доброволець, учасник російсько-української війни Андрій Антоненко. З грудня 19-го року, попри брак доказів, він перебуває під арештом. Андрія разом із лікаркою Юлією Кузьменко та армійкою Яною Дугар підозрюють у підготовці вбивства журналіста Павла Шеремета. Тепер Андрій Антоненко – єдиний, хто залишився під вартою, до цих пір його тримають під вартою. І його сім'я, на жаль, має трохи скрутне зараз становище. Дружина Світлана залишилась зараз без роботи, на жаль. Довгий час роботодавець, в якого вона працювала, він йшов їй на компроміси майже цілий рік, але от восени минулого року компроміс зайшов в глухий кут. Щоб підтримати дружину Андрія та двох його дітей морально і матеріально, волонтери мистецької сотні «Гайдамаки» та знані у Хмельницькому музиканти організували благодійний концерт. Відбудеться він у джаст-пабі уже цієї п'ятниці. Ми з Андрієм, ну я можу сказати, що товаришуємо, дружимо навіть. Вже багато років, якщо я не помиляюсь, років з 20. Я не можу навіть допустити думки, що він може бути в житті злочинцем. Повірте мені, людина, яка піде на вбивство, це не людина з вулиці, а тим більше це не творча людина, не музикант. Це фахівець, якого готують десятки років для того, щоб вбивати. Ми просто не можемо стояти осторонь взагалі от цього якогось, я не знаю, судового колапсу, якоїсь аномалії судової і кривосуддя, коли наш фактично побратим, музикальний навіть побратим, рок-музикант, коли звинувачений і взагалі немає ніяких навіть якихось косвінних доказів, тому що він винен. Знову прийшов час об'єднувати всім патріотичним силам. Тільки разом ми зможемо перемогти. Тому ми тут, тому ми всі його підтримуємо.
Окрім Сергія Присяжного, Андрія Журби та Ігоря Білого, учасниками концерту стануть Христина Панасюк і Артем Харченко. Початок о 18-й годині. За вхід доведеться заплатити 100 гривень. Усі гроші від продажу квитків, а також 20% від каси закладу передадуть родині Андрія Антоненка. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе та будьте здорові!